Щойно відбулася нарада по підготовці пунктів незламності до прийому громадян. Було обговорено всі критичні питання, що готово, що не готово, що треба поправити чи що додати. Чітко координована робота всіх наших служб на випадок настання надзвичайної ситуації. Правопорядок у нас будуть підтримувати наші поліцейські громади по всіх населених пунктах. Так само вони будуть задіяні у випадку зникнення світла і неможливості оповіщення населення про тривогу. Вони будуть задіюватися для оповіщення населення по населених пунктах. Вони забезпечують правопорядок на пунктах обігріву, які ми розгорнули. Вони будуть забезпечувати правопорядок на вулицях нашого міста і нашої громади. Так само представники медицини залучаються повністю всім складом для присутності на пунктах обігріву і присутності на інших пунктах, де будуть потребувати люди медичної допомоги. Наші надзвичайники так само готові надавати допомогу. В них є резервні генератори, вони готові до внесення бойової служби в надскладний період. Так само в їхньому відділенні відкритий пункт обігріву, де можуть люди отримати теплий чай і зарядити свої телефони.